Подробиці скандального затримання Михайла Саакашвілі у Грузії та гостросюжетна історія про полон іноземця в Україні. Вітаю у прямому ефірі секретні матеріали у студії Юлія Семченко. А починаємо зі з'їзду фракції «Слуга народу» у Трускавці. Кадрові питання, банкет та діджей-сет від Давида Рахамі. Інші подробиці у сюжеті. Слуги в Трускавці. Неформальні збори із серйозними наслідками. У курортному містечку на Прикарпатті зібралася вся фракція «Слуг народу». Кілька десятків депутатів прибули до Трускавця рейсовим поїздом із Києва. Їхали у купейних вагонах разом зі своїми помічниками. Доброго ранку. Далі розселилися по трьох трускавецьких готелях. Найбільше слуг розмістилося у санаторії «Ріксос Прикарпаття». А от слуга Мар'яна Безугла, схоже, так і не зрозуміла до кінця, в який Ріксос їх привезли. Депутатка думала, що вони в Єгипті. Депутати зібралися на Прикарпатті, аби обговорити стратегію роботи на 2022-й. І зробили роботу над помилками, що було зроблено доброго і поганого за 2 роки. Згадували про досягнення і навіть ставили оцінки роботи кожного депутата окремо. Багато працювали в робочих групах. І багато фотографувались. Про все звітували на власних сторінках у соцмережах. Був тут і фуршет з гарячим і холодним лососем. Навіть вечірка у костюмах та вечірніх сукнях. Нагородження найкращих депутатів від «Слуг народу», дискотека і діджей-сет від лідера фракції Давида Рахамії. Розважав колег не лише Рахамія. Перцю докинув і Микола Тищенко. Власною суперечкою з колегою-однопартійцем Романом Грищуком. Та щойно чоловіки побачили камеру, одразу припинили з'ясування відносин. До Трускавця завітав і особисто президент Зеленський зі свитою. Доброго дня. Пане президенте, які стосунки з Разумковим? А ще прем'єр, глава СБУ, очільниця Офісу генпрокурора, глави МВС, НАЗК. Однак найгучнішим скандалом стало те, що до Трускавця не запросили спікера парламенту Дмитра Разумкова, який у виборчих списках був першим серед «Слуг народу». Я думаю, що мало все ж таки запросити і мало б поспілкуватися, і я б також хотів поспілкуватися з Разумковим. Нагадаємо, що за день до поїздки в Трускавець лідер фракції «Слуг» Давида Рахамія особисто розпочав процедуру збору підписів за відставку глави парламенту. Я отримав спочатку листа, після цього мав розмову з паном Давидом Рахамієм. До цього в мене... Ні, абсолютно нормально. Ну, яка емоційна людина написала, листи видані. Збирати підписи за відставку Разумкова депутати збирались у Трускавці. Хоча сам Рахамія спочатку це спростовував. Ми не збираємо голоса за Разумкова. Та попри всі заперечення, замість обіцяних 150 підписів за відставку Разумкова, депутати зібрали більше 200 голосів. Партія має мільйон питань до голови Верховної Ради. Ми всі розуміємо, що сьогодні він не є членом цієї команди, він про це говорить достатньо відкрито. Якщо ти не підтримуєш санкції проти, наприклад, там Медведчука, так само, як і закон про олігархів. Слуги вже підшукали заміну Разумкову. Крісло спікера під куполом пророкують його заступнику. На зараз основний кандидат – це Руслан Стефанчук, який є зараз першим віцеспікером. Будуть передані підписні листи, які були зібрані. Це близько 200 людей нашої фракції. Сам Разумков обіцяє, вся процедура буде за регламентом. Затягувати не буду, але й робити так, як комусь щось хочеться. То можна було і у Трускавці проголосувати. Після того, як слуги повернулися з Трускавецького курорту, Разумков ініціював зустріч з фракцією. Однак там з ним говорити відмовились. Сьогодні я отримав листа офіційного від пана Рахамії про те, що вони не вважають за доцільне проводити таку зустріч. Свободу, Міхо! Якщо про Михайла Саакашвілі давно нічого не чутно, то це означає, що він замислив щось вражаюче. І в цей раз йому вдалося здивувати всіх, можливо, навіть свою дружину. Але сьогодні не про амурні справи, а про кримінальні, фігурантом яких є Саакашвілі у Грузії.
Вперше за 8 років він перетнув кордон країни. Як у кіно, сховавшись у вентиляційній кабіні трейлера, який перевозив свіжу зелень. На відео затримання видно, як Міхов посміхається. А це означає, що, можливо, все йде згідно його плану. Але чи знає він, якою буде розв'язка? Пристрасті за Саакашвілі. Екс-президент Грузії та одіозний український реформатор, який багато років не з'являвся на батьківщині через цілу низку кримінальних справ, повернувся в Тбілісі 2 жовтня і був заарештований. Своє повернення сам Саакашвілі пояснив тим, що хотів підтримати людей під час парламентських виборів. У записаних відеозверненнях він закликав своїх прихильників вирушити до столиці на захист результатів референдуму. Він хотів таким чином стати таким собі другим Навальним і вплинути на результат місцевих виборів, які пройшли у суботу в Грузії. Він прекрасно розумів, що якщо він повернеться, його заарештують. І, власне, на це й був розрахунок. Тобто, що його заарештують, він стане політв'язним, ну, вже якби, як фізично, ну, реально. І таким чином це, наскільки я, ну, зрозумів, якби, заяву його однопартійців, це може сколихнути суспільство перед виборами. Тим часом у самій Грузії триває підрахунок голосів. За попередніми даними ЦВК, правляча партія «Грузинська мрія – демократична Грузія» набрала майже 47% голосів, а єдиний національний рух Саакашвілі – 30,7%. Дорогі мої, для нас велика честь перемогти 8-й раз. Я хочу привітати вас і кожного члена партії «Грузинська мрія». Очевидно, що несподіваний приїзд і арешт колишнього президента Міхаїла Саакашвілі не вивів людей на масові акції протесту і не привів його партію ЄНР до перемоги. Михайло Саакашвілі хотів все-таки напередодні виборів повернутися, щоб зменшити ту кількість голосів, яка набрала правляча партія, і додати трошки своїй партії. Можливо, щоб не вдалося сформулювати коаліцію. Також тривають підрахунки результатів голосування щодо обрання мера Тбілісі. Попри те, що перемогу передрікали опозиційному кандидату Нікі Мелії від єдиного національного руху, за попередніми даними ЦВК, лідирує кандидат від правлячої партії, колишній футболіст Каха Каладзе. Опозиція назвала вибори сфальсифікованими і скликає акції протесту. У нас будуть дострокові парламентські вибори в Грузії. І завдяки цій перемозі колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі буде звільнений з в'язниці. Наразі Саакашвілі знаходиться у СІЗО в Тбілісі. За інформацією його представників, він оголосив голодування і вимагає зустрічі з консулом України. Це така є природа, ну, частина характеру самого Саакашвілі. Тому що ми ж бачили тут і історію з дахами. Саакашвілі був на Дасі, да, і, ну, там привертав увагу. Це його природна сутність будь-яким чином, да, якщо він от щось вирішив зробити, робити це будь-яким чином і не має значення яким. Володимир Зеленський заявив, що Україна намагатиметься повернути Саакашвілі, у якого наразі є чинне українське громадянство. За кордоном забрали у полон. Наступна історія про українку, яка, ні, не потрапила у пастку злочинців, а сама організувала злочин – викрадення іноземця заради грошей. Історія кохання грека та українки закінчилася реальним полоном – катуваннями і судом. Громадянина Греції разом із племінником 2 місяці тримали в полоні. Греція, факт. Під час незаконного позбавлення волі учасники злочинної групи катували громадянина Греції та його племінника. Організаторами цієї схеми виявилися 2 людини, серед яких цивільна дружина полоненого. І лідер одеського банди Олександр Рожко, більш відомий у кримінальному світі як Ляма. Ми збили повністю племінника цього апостолоса. На лице не було взагалі живого місця. Він був весь в синяках, в гематомах. І к Ніколасу приміняли фізичне насилля в виді електрошокера. Це Вікторія Рослякова. Власниця салону краси в Миколаєві. Грецький бізнесмен Ніколас Папаніколау познайомився з Вікторією кілька років тому на Кіпрі, коли вона нібито була танцівницею в нічному клубі. У жінки вже була донька від першого шлюбу. Любов була палкою, згодом жінка завагітніла. Від грецького бізнесмена вона народила сина. Іноземець щомісяця давав їй на життя немало – по 5 тисяч євро. Сам Ніколас через роботу був змушений жити на 2 країни.
України. Але з часом на перше місце ставить родину і переїжджає з Афін до Миколаєва, де жила Вікторія, і купує там будинок. Вікторії купує салон краси. Вікторія і Ніколас в січні 21-го року посварилися. І фінансову допомогу від екс-коханого жінка втратила. Після цього з кримінальним авторитетом Вікторія вигадала план помсти. Вони разом ухвалили рішення заволодіти грошима і нерухомістю її цивільного чоловіка, громадянина Грецької Республіки. Жінка надала інформацію щодо значних статків грека і про наявність у нього квартири в Одесі. Також сказала про те, що її чоловік і його племінник зараз перебувають у цьому ж місті. Взимку на Ніколаса Папаніколаоу і його 27-річного племінника Апостолоса чекала засідка. Замість зустрічі з колишньою на зустріч прийшло п'ятеро бандитів у балаклавах. Іноземців закували в кайданки, а потім вивезли в Миколаїв. Утюгом питання спросите? Was it done by iron? Yeah. Питали, а хто питав? Who did it? Вони є зараз тут? Під тиском греки віддали викрадачам зі своїх рахунків 600 тисяч євро і переоформили на екс-дружину 6 елітних квартир в Одесі. Відкриває двері, поліція! Папаніколаоу і Апостолос вважають замовником викрадення саме Вікторію Рослякову, бо вона нічого не робила, коли їх били і змушували віддати гроші. Сама ж Вікторія каже, що якісь люди нібито змусили її все це зробити. На мене вийшли люди, мафія, і вони принудили дати інформацію про мужа і бути переводчиком. Ці люди говорили, що у них є зв'язки в правоохоронних органах і що Папаніколаоу депортують. Видела їх вона тільки в масках і не знає, хто це. Однак, по іронії долі, організатора злочину того самого кримінального авторитета Ляму було вбито восени. За словами Рослякової, злочинців вона не знала, а бачила їх тільки в масках. Ці люди, по її словам, оформляли на неї квартири, щоб потім продати. Але колишній коханій ошуканого грека свою непричетність ще треба довести. Адже поки за незаконне позбавлення волі, тортури, розбій та вимагання, їй і ще чотирьом фігурантам загрожує по 10 років в'язниці. Небезпечно, діти. На Запоріжжі неповнолітніх вирішили не випускати з дому через високий рівень злочинності, який вони ж самі і створюють. Аби підлітки не загрожували суспільній безпеці, у понад 20 селах вели справжню комендантську годину. Алкоголь та бійки, стрілки та булінг. Запорізькі сільські підлітки настільки суворі, що чиновники вирішили заборонити їм виходити з дому ввечері. Таким не можуть дати ради навіть дорослі. Місцеві кажуть, ввечері з острахом ходять вулицями, озираються. Молодіжа ж різна. Вон вокруг везде, де не гляньте, везде на розлив, везде дають випити. Шкоду можуть робити. Аби спокійно ходити вулицями в понад двох десятках сіл, вирішили вести справжню комендантську годину. Копи тут виловлюють дітей цілими групами. Улюблені місця підлітків – наливайки та магазини. У місцях, де продають на розлив алкоголь, також їх часто ловили з соціальною службою і службою у справах дітей біля клубу. А вони збираються там великими ватагами. Є діти такі, що по 10 років там сидять разом з тими, кому 16. За новими правилами, діти з 9 до 14 років влітку можуть знаходитися не вдома до 22 години. А підлітки – до 18 років, до 23 години. А з 1 жовтня правила стають ще суворішими. Діти не зможуть вийти з дому після 8 вечора, підлітки – після 10. У сільраді запевняють – все в межах діючого законодавства. У нас кожен проєкт рішення перед тим, як його виносити або на виконком, або на сесію, обов'язково переглядають юристи. Угу. Юридичний відділ у нас є, тому це все законно. За перебування неповнолітніх на вулиці без дорослих родичів відповідальність несуть батьки. Мінімум сплатять штраф 1700 гривень, а далі справу передадуть до соціальних служб. Трошки батькам нагадати їхні обов'язки, щоб вони, якщо вони за дитиною не слідять, нехай ходять з нею. Таку практику запозичили в сумських чиновників. В Сумах зупинити вечірні переміщення дітей намагалися ще влітку. Такий лайфхак стає популярним.
Можливість ведення такої дитячої комендантської години розглядають ще у кількох об'єднаних територіальних громадах. Однак, з іншого боку, це дискримінує і обмежує неповнолітніх у правах. Виходить, що чиновники їх всіх обізвали криміналітетом. Позбавили нічних клубів, дискотек або навіть романтичних побачень під зоряним небом. З вами були секретні матеріали. До зустрічі завтра на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.